Доброго дня, в ремонті така пара. Це Ека оригінал. Не Китай, куплена в Європі. Яка проблема? Люди звернулись відремонтувати підошву, зробити набойки, залити каблук, зробити, щоб не провалювалось. Пояснюю, ековська підошва, вона має срок годності. Якщо більше 6 років, оце все починає розсипатись і провалюватись зсередини. Заливати, робити набойку, ремонтувати, підклеювати немає ніякого смислу. Ця пара тільки під заміну. Покажу, що з цього вийде, яка буде підошва, який буде мати вигляд.